І провести прогресу відвідні. Все, я зроблю. Поділив. Молодець, добре. Кажу, скинеш. Звичайно, через ціле яєчко навкруг. Бери це яйце. Навкруг через ціле яєчко. На повернути. Ви собі вже придумали, який буде візерунок, чи будемо писати той, який я пропоную? Ружу таку, з цих всіх. Або таку, або таку. Ви також? Тоді тобі також треба яєчко поділити ще по половині. Ти поділи повздовж, а тепер посередині ще поділи. Який? Дельфін. Дельфіни, я не знаю, чи є. Є символи різні, але дельфінів серед символів я не зустрічала. Дивіться, вам правдісточки найпростіші, а ви потім собі вдома, хоч я не знаю, кого малюєте. Маму, тата, себе. Але тут ви просто навчитеся, як правильно працювати. Найпростіший узор. Ні, не вона мені важка, Аліна, та мені ділиться яєчко. Поділили на повздовж і на половину, хто хоче вибрати такий. Я згадала, який робить. Для чого тобі? Дивитися, логічно, який робить. Або серед тих квіточок, бачите, можна такі малювати, можна таку велику гарну намалювати. Дивіться, і діліть на половину ще суб'яничку, так? Поділили повздовж, тепер на половину. А можете пробувати таку, як я малювала, бачите? Ну, я такої буду малювати. Також. Зараз вести кусачком з тим воском, але спочатку проведіть гарну лінію, щоб... Бо все, діти, що ви намалюєте воском на писанці, воно так і залишиться. Віск уже стерти не можна буде. Якщо олівчик простий можна ще стерти, то віск уже не стирається. Добре? Ні, почекай, проведемо лінію, діти, з воском. Тримаєш яєчко перед собою, так як тримаєте ручку в школі, так треба тримати і кісточку, писачок. Бачиш, у мене мусить зійтися. Тепер собі на те, що потім будеш махати в якийсь колір. Коли ти вже замалювала, замальовуєш то, що ти хочеш там кольор бачити. Ой, я вже хочу якийсь випуск. Це колір, як у хребені, не шукаєш канал. Так, от я можу Колись як вчилася так, як ви, то спочатку вчилася олівчиком, потім вже без олівчика малюю. А нам що наводити? Так, наводити. З воском наводити. Нагріваєш. Що ти робиш з цим писачком? Ні, не треба. Ти будеш бачити лінію, проведеш легесенько. І проводимо на
Іду до вас. Ви все слухаєте. Я не можу цим кусочком малювати. Я поділила вже з тими хлопчиками свої яйця на голови. Я буду малювати. Буду малювати, напевно. Надіваємо писачок на кирилицю, на свічці. Свічку ближче до себе поставте. Ставте ближче. Візьми ближче до себе на вірш. Тримаємо писачок так, як ручку в школі. Махаємо його у віз. Але чуємо, чи він нас нагрівся, чи не нагрівся. Не забирає. Так, щоб він і не горів, тому що це зроблено з дерева, воно може загорятися. І ділимо своє, пишемо тим писачком по тому олівчику простому, якому ви вже висі намалювати на писаці. Пиши воском. Зараз яйця твоє покотиться і воно не трохи нагрівай і треба мукати у віск. Де ваш віск? На тобі з цього боку така рівна сушка. Гори, кади, бачиш, кади вже, бачиш, зараз загориться. І воску скільки набереш. Давай, бо ти дуже довго то робиш. То дуже довго. Пишанка? Віск ти вже не збереш це. То малюй і малюй вже воском, малюй те, щоб вийшло. Ти собі вдома вже собі будеш знати, і хто тебе... Ти як язик? Ой, що я... Стара... Якщо ми чуємо, що на писанку багато воску, тоді ти вирішиш кладеш на малюшку. Я вже прийшла кольору. Попробуємо писанки від світлих кольорів до жовтих. Світлі які кольори? Жовтий, помаранчевий, жовтий. Потім до червоного. Але це перше на малюшку. А ну в когось, хлопці, тут уже намальовано все, що він малював з тим олівчиком. Мене майже. Нагрівай гарно, бачиш, якщо почало виходити. Але з'єднюйте плавніше, тому що все воно так, як ти кісточку писачок відриваєте, так воно все зітреться і так буде виглядати. Ну то я то підсунку мене. Тебе зробити рамочки, теж собі будеш іншими кольорами. Ти зараз обведеш собі. Воно вже дню вже п'ю. Та я вже розвела синій, червоний, помаранчевий, чорний, який скільки буде коричневий. А це ще ці три лишили. Спочатку треба в жовтий, щоб було гарне потім. А остання буде писаночка вже червона, бо ми вже так. Ми ще зараз зафарбуємо в жовтий, ви помалюєте і вже в червону фарбу. І буде червона писанка. Добре? Синім, але жовтим сурмом також. Давай для не команди. Що? Де ти? Ні, чи то є качка терка? Дивися, бачиш, ти вже маєш жовтому кольору. Тримай, щоб воно так трошки підсохло. І ти зараз будеш малювати ще
замальовувати щось, і в тебе буде жовте на тій писанці. Так. А сіть тут фарбу, може, щоб розігрілася трошки. О, це чиє? Це вовжик, це вовне. Дивися. Трошки мусить висохнути, і потім по ньому будеш далі малювати. Я буду класти зараз, діточки, буду класти. Та фарба розводиться на 300 мг, бачите, у баночку. Таке. Якщо впустимо ще в синю, то буде зелена писанка. Добре? Чи червону хочеш? Чи червону хочеш? Але синього кольору не буде, буде зелена. Бо треба її білу зразу впускати в синю. Давайте або... так, як а може би? Так. Жовта так. Ну, а вона нічого потім не розмалює, просто буде синю. Так, давайте жовту всім. Дай вони не керуються, а потім ти собі розмалюєш. Зробите, яку схочете. Якщо так. Давай, схочу. А то ще трошки треба погріти, бо ще вона якась така. Ще загріти? Ага, штрипку загріти. Так, ще чия. Так, твоя буде твоя же. Ти хочеш червону мати писанку, то пофарбується в жовту, хоче буде червону. Це буде така. Хто ще є? Так. Зараз трошки нам ще дадуть, але вже ці три. Покажи мені за. Ти понамальовував просто крапочки. Ну гарно. А жовтим ще що будеш розмальовувати? Кольору. Щось придумаєш ще. Я запитаю, то почекаю. Двійка чергу. Ого, сестри. Та, яке мені? Теодоре. Ти точно виграєшся з тим, що це так. Ні, розумію, а добре. Добре. Беремо за цю коричневу.
Ще трошки, ні, ще трошки. Це є. Ще трошки. Так стоїть. Це ви хочете всі, хто буде? Червоний. Дуже червоний. Нам треба йти гріти. Червоний так пахне. Так би був річний. Але обережно вже тепер. Обережно. Не спішіть. Маленьку тримаєте в руках, щоб не вибиш. Ну що? Підходьте, хто бере, бо ви не штовхнули одного. І обережно тримайте. Гарні, ще тепленьке, не горяче. І ще хтось один забрав? Чи хтось вам? Хто не взяв? Хтось один ще не взяв? А хто не взяв? І ділимо то яєчко на половині. І будемо, дивіться, тут є різні поділи яєць, але це є вже, якщо ми вибираємо собі якийсь такий візерунок і будемо поділити то яєчко відповідно до візерунка. Ми будемо брати такий простіший трошки, будемо вчитися малювати такі символи на писанках, як отаку ружу, сонечко, ну може, ту пташку, квіточку, тому нам треба яєчко поділити на половину. Так. Вже хтось поділив, бо старайтеся не
олівцем не намальовувати таку велику грубу лінію. Тоненьку зробіть лінію олівчиком, тому що воно все тоді буде відіб'є. Треба повитирати резинкою і зробити лінію рівно. Тут є резиночка, одна, друга. Не тисніть яєчко, бо яєчко сире. Не старайтеся, щоб воно не розбилося. Один хлопчик з того класу розбив яєчко. Було яєчко? Так. Так. Я вам роздам оті листочки, щоб ви собі подивилися про листочки. Я би вам пропонувала, щоб ви спробували намалювати отаку ружу, таку квіточку. Бачите, такий символ. Можна малювати її такою, можна так, можна такими менше, аби дівчатка малювали у тому класі. Такі маленькі в них були квіточки. Яєчко було поділено на половині і ще посерединці тепер поділіть. Поділіть перше яєчко собі. Хто хоче такі квіточки ружу, то поділіть собі посерединці. Хто хоче якийсь інший зерунок, зараз ще покажу. Так, там є символи, ну, тут є просто символи. Є християнські символи, ще бачите, отакі малюють хрестики на цьому. Дивіться, що показано, приблизно бачите. Дівчатка, як можна ділити, бачите? Згадайте, ми того року дали яйчко, бобове яйчко. Якщо ви хочете намалювати таку квіточку, то таку ружу, то її треба поділити. Ще бачите? І що ви зробили? Так, ви маєте біля себе ті писачки, які ми вам лишили. Берете той писачок у руки. Чия то писанка? А то з того класу. Беремо той писачок у руки, розігріваємо його тако боком кінчик, розігріваємо на свічечки. Де ти писачок? Тут не було хіба? Зараз я тобі дам. Макаємо його в віск, але так добре. Макаємо його як віск. Якщо чуємо, що воску є багато, мукайте віск. Де ваш віск? Є віск? Мукай віск. Якщо воску є багато. І тоді ми рано пишемо по тій лінії, яку ви намалювали. А воску має бути чорним? Так, має бути чорним. Але треба розігрівати. Кожного разу треба розігрівати. І, наприклад, малюємо лінію. Ну там. Малюємо по тому олівчику, яким є намальована вже писочка. І це малюємо. Так, тут уже. Тут не, ти так само ж водиш тим писачком, як водив олівцем. Трошечки акуратніше, трошки довгуще. Якщо чуєте, що на писачку є багато воску, то їх просто вже є. Кінчик так. Щоб розігрілося. Тепер мукайте віск. Розігріли мукайте віск.
І там, де ви намалювали лівчиком, там, де ви намалювали лівчиком, дивіться, вводите тим писачком по тому, по тому простому лівчику. Так, тут і твій. І тоді зразу сюди, і зразу сюди. Розділ і вже так, ближче трошки, тримаєш ближче той писачок. Так, як зручно малювати. Як ручку собі взяв, зловив. Якщо багато є воску на писачку, то його треба трошки мухнути. Газету. Дивіться, бачите? І розмальовуємо. Оцю. Шаємо на свічці. Високо нам чи що? Нагріваєте. Боком нагріваєте тільки кінчики. Потім той кінчик макаєте вниз. Смакаєте лінію і малюєте по яєчку, там, де ви малювали лінію. Так, малюєте біконду, так. Треба, значить, сильніше трошки його дати, то розігріти. Ще треба на свічку нагріти. Настя було завиріло. Яєчко тримаєте, діти, той писачок тримаєте так, як ручку у школі. Ближче трошки і так тримаєте писачок. Так, ще. Якщо чуєте, що писачок дуже розігрівний. А як дитя гріє, ще стабільно. Молодець. Получається вже дівчата трошки. Тоді або до себе бачу, то всі можете малювати лінії до себе. Знімаємо. Що стане? Добре. Я вже хлопці, що сталося? Чого свічка? Не могла свічка мати. Хлопці, не хотів йти. Раз, дочку. Ти прийшла, значить, не ті кроки. Так, так. А ці дівчатки можуть ще. Жовто і кожного випадку, так? Дуже мало білого тебе. Тут треба ще почати. Така лінія єдина. Ти просто поділила собі такі прикутичні кроки. Треба трошки почекати, щоб на твоє йде і вже більше не поміщається. Яка фарба розтеклася? Не йде навіть писанка твоя шампанка. Зараз ще трошки почекати. Вийшли, правда? Це моє. Це моє. Так. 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 Чуєш мене? Отако став на руку і до мене. Так. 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 Так.
Ні, от його не